У Бердянському центрі первинно-медико-санітарної допомоги запрацював кабінет масової вакцинації. Щовихідних з 9 до 3 години тут приймають громадян, які записалися на щеплення у додатку чи на сайті «Дія» або через контакт-центр Міністерства охорони здоров'я. Минулої суботи і неділі коронаваком вакцинуватися могли всі охочі. Буде проведено огляд лікарем і проведена вакцинація. Через 28 днів буде проведена ревакцинація вакциною коронавак. Ми запрошуємо, будь ласка, на вакцинацію і за телефоном, призначаючи дату і час вакцинації, а також всі бажаючі за чергою будуть вакцинуватися в Центрі вакцинації населення за бажанням. Незалежно від віку, хто бажає, будь ласка, приходьте, будемо вакцинувати. Процедура щеплення займає не більше 2 хвилин. Більше часу потрібно, аби заповнити анкету і внести інформацію про вакциновану людину у базу даних. Що стосується мотивів, чому саме зараз прийшли до медичного центру, то вони усіх різні. Я пенсіонерка, я боюся, але я знаю, що треба робити вакцинацію. І у мене маленькі внучата. Я хочу довше прожити і виховати своїх внучат. І треба робити вакцинацію. Я так вважаю, що треба. Люди бояться, але все одно треба робити. Молодь же вакцинується, аби мати змогу подорожувати країнами світу без перешкод. Люди ще хворіють, правильно? Ось я не хочу хворіти, вакцинувався, далі можна ж будеш виїжджати от туди, куди я хочу. Добре себе відчуваю, зараз мене лікар ще раз подивиться через півгодини і далі вже піду собі. Були в центрі вакцинації і ті, хто вже зробив перше щеплення. Багато з них приїхали до Бердянська у відрядження або на відпочинок. Отримати тут можна і відповідний сертифікат міжнародного зразка. Він доступний громадянам, які отримали 2 дози вакцини, незалежно від місця їхнього проживання. Після проведеного повного курсу вакцинації, це 2 доз, пацієнту сімейний лікар або лікар, який провів вакцинацію, роздрукує міжнародне свідоцтво після проведення 2-ї дози вакцинації за бажанням пацієнта. Це теж безкоштовно? Все безкоштовно. Вакцинація, роздрукування міжнародного свідоцтва – все безкоштовно. Всього за суботу і неділю у Бердянську отримали щеплення 65 людей. Хто бажає вакцинуватися у найближчі вихідні, треба з'явитись у Центр первинно-медико-санітарної допомоги з паспортом або іншим документом, що посвідчує особу, та бажано мати декларацію з сімейним лікарем. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.